Доброго ранку, Дніпро! Команда ранкового коктейлю вже готова прокидатись разом з вами. Сьогодні Олександра Тронь та Анастасія Рюмі будуть прокидатися разом із вами. Ми вже готові дарувати вам позитивні емоції, поки ви п'єте ранкову каву і збираєтесь на роботу. Тому приєднуйтесь до нас скоріше. Сьогодні четвер, 19 квітня, і в історії цей день запам'ятався битвами і революціями. Але ми зробимо так, щоб ваш сьогоднішній ранок запам'ятався приємними емоціями. До нас сьогодні завітає гурт з Хмельницького «Чумацький шлях». Вчора в них відбувся концерт, ось про нього ми і поговоримо, і взагалі про їхню творчість. Також до нас завітає колектив, вже наш дніпровський, колектив «Ансамбль танцю Цвітень», який відзначає в цьому році 25 років свого існування. Отож, поговоримо про їхню творчість та про їхній доробок, що вони вже встигли напрацювати за 25 років. Крім того, наші ранкові журналісти завітали до хлопця, який займається пол-денсом, тож про нього дуже цікаво дізнатися, яким чином він взагалі став займатися саме цим видом танцю, і взагалі побачимо, як він танцює, так? Тому що існує така думка, що хлопці навіть краще танцюють на шесті, так скажемо, як є, от, ніж дівчата, тож в нас буде змога або переконатися в цьому, або спростувати це. І, до речі, це не єдиний сюжет про талановитих хлопців. Продовжуючи вчорашню тему хлопців-робототехніків, ми познайомимось з восьмикласником Константином і його програмою, направленою на те, щоб усунути складнощі у русі на дорогах, такі як затори, наприклад. Так, також до нас приєднається фітнес-тренерка, а точніше тренерка з пол-денсу Юлія Литвак, яка проведе для вас і для нас ранкову руханку наживо просто у нашій студії. Тож дочекайтеся. І також слідкуйте за ефіром. Сьогодні будемо розігрувати квитки до телетеатру. Тож, якщо ви ще не знаєте, як провести свій час та свій досуг на вихідних цих, то телефонуйте до нас і відповідайте на запитання та вигравайте квитки до телетеатру. Також 19 квітня – день, коли вшановується пам'ять преподобного Євтихія, архієпіскопа Константинопольського. У народі Євтихія називали тихим, тому що погода у цей день завжди була тихою. І ми будемо сподіватися, що і сьогодні, за народними прикметами, погода буде тихою і будь-які бурі нас оминуть. А щоб знати це точно, давайте переглянемо прогноз погоди. Прогноз погоди по Дніпру на 19 квітня. Температура повітря зранку – від плюс 10 до плюс 12 градусів. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 19 градусів із позначкою «плюс». Ввечері температура становитиме 11-10 градусів тепла. Ранок у Дніпрі буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Ближче до вечора дрібний дощ, який розпочнеться після обіду і може піти сильніше. Друзі, ми вже казали, що сьогодні до нас завітає гурт «Чумацький шлях». Їхній концерт у Дніпрі вже вчора відбувся. А якщо ви хочете дізнатися про події, які ще тільки відбудуться у нашому місті, дивіться культурну афішу. Театр опери та балету запрошує на виставу «Тисяча та одна ніч». Початок о 17-й годині, композитор Аміров. Балетмейстер-постановник Воскресенська, художник-постановник Арефєв, лауреат національної премії імені Шевченка. Балет «Тисяча і одна ніч», поставлений за мотивами знаменитих арабських казок і притч, розказаних красуною Шахерезадою царю Шахріян. У цьому балеті сплелися воєдино казковий і реальний світ, вигадка і справжні почуття та пристрасті. У ньому є все, чим вабить, зачаровує і дражнить уяву таємний схід. Прекрасна наївність вічної казки та її мудрість, спекотні східні пристрасті, нега, чуттєвість. І, звичайно, любов. Любов всеперемагаюча, бажана, справжня, єдина, здатна долати будь-які перешкоди. Авторська фотовиставка Олексія Самойленка «Історія України. Камінь Половецького степу».
«Історія України» – це широкомасштабний авторський фотопроєкт Олексія Самойленка, який за допомогою мистецтва фотографії розповідає про історію нашої країни. Основною метою проєкту є візуалізація тієї чи іншої історичної епохи. Один із найбільш загадкових кочових народів, які жили на території сучасної України – половці. Не маючи яскраво вираженої писемності, половці залишили пам'ятки сакрального мистецтва – так звані «кам'яні баби». Саме вони, застиглі в камені свідки історії, стали головним артефактом фототворів. 19 квітня арт-центр «Квартира» запрошує на фестиваль фантастичного кіно. Фільми, що увійшли до програми, стали учасниками та призерами багатьох фестивалів у різних країнах світу, зокрема Ірландія, Франція, Сполучені Штати Америки, Китай та багато інших. Фільми озвучено українською мовою. Загальний хронометраж – 86 хвилин. Вікова категорія – 16+. Початок – о 19-й. Про культурні події, на які ви можете піти сьогодні, ми дізналися. От я, наприклад, хотіла б дуже піти на кінематографічний фестиваль, так, і побачити стрічки іншомовних країн, так, закордонних. Я так розумію, що це таке, може, навіть і артхаусне буде кіно. Тож, якщо ви прихильники, можете приєднуватися, там зустрінемося. От, а ми продовжуємо наш ефір руханкою у прямому ефірі. Якщо ви хочете бути здоровими та щоб ваше тіло завжди було у тонусі, приєднатися до нашої тренерки, яка зараз з'явиться на ваших екранах і запропоную вам руханку ранкову, яку неодмінно потрібно робити. Друзі, до нас вже приєдналась Юлія Литвак, тренерка з полденсу, і зараз ми будемо з нею знайомитись. Юлія, доброго ранку. Доброго ранку. Як ваш настрій, розкажіть? Ну, все очень даже замечательно. То есть настроение хорошее, утро тяжелое, но так все хорошо. А о котрій ви зазвичай прокидаєтесь? Ну, обычно это часов 8, наверное. То есть немножечко сложновато было проснуться и приехать сюда в часов 7. Вот. Ну, как-то так. Ну, а скільки взагалі режим сну впливає на те, як ви себе почуваєте впродовж дня? Не, ну на самом деле сон очень важен, потому как, ну не знаю, мы именно во сне набираемся всех сил, энергии. Вот, ну в среднем часов 8 для человека достаточно. Но, например, если у меня был очень насыщенный день, да, я поездила по разным местам, провела несколько тренировок подряд, мне достаточно будет где-то, наверное, часов 10, и то не факт, я могу не выспаться. Ну вот в среднем часов 8 приходится так себя контролировать. Очень часто бывает, сидишь там или в телефоне, или в интернете, постоянно с кем-то общаешься, смотришь уже 12, думаешь, нет, надо уже ложиться спать, потому что утром будешь никакая, а вечером тренировки очень сложно. Так от. Тобто тренуєтесь загалом увечері? Да. Впродовж да. дня якусь руханку робите вранці, от як починається ваш ранок? Ну, от був період, я кожне утро просипалась в часов, наверное, 6, і я йшла бігати на стадіон. Тобто це була обична розміночка біг, там присідання, віджимання, пресік. От, ну, в період, наверное, лет уже 5 я цим не займаюся. От пытаюсь как раз возобновить это все, но очень сложно. То есть надо себя взять в руки, как-то контролировать, чтобы встать и начать это все делать. Вот. На протяжении дня, ну, в любом случае, ты куда-то где-то посидел, надо подвигаться. Вот. А потом уже тренировки. На тренировках отрабатываешь все, что только можно. Вот так вот. А на тренуваннях вы, зазвичай, детей тренуете, правильно? А, да, в основном я тренирую детей. А расскажите, с какого веку дети до вас приходят? Ну, у нас были случаи, к нам приходили девчоночки и 5 лет, и 6 лет, но это очень сложно. То есть лучше, если детки приходят уже в более осознанном возрасте, это хотя бы лет 8, лет 9. То есть им уже тогда проще. Потому что когда приходят очень маленькие детки, есть, например, такие, которые сразу понимают, что им делать, то есть они развиты не по возрасту. А есть детки, с которыми вот надо только с ними заниматься, потому что им достаточно сложно объяснить, что делать, куда поставить ручку. Так как это все очень травмоопасно, ну, уже желательно их страховать, и кроме них же еще есть дети, поэтому, ну, лучше, наверное,
щоб вони приходили попозже. А от чи хлопчики до вас приходять? В нашій студії не було маленьких мальчиків, у нас в основному всі дівчатки. От, взрослі приходили, а от маленьких не було ще. Ну, це, я думаю, буде такий хороший опит. Тому що з мальчиками ще не працювали. Ну, а в цілому, так, ви говорите про те, що 5-6 років, 8-9. Ну, а взагалі, не зарано? Для дівчаток, неважливо, там для хлопчиків. У нас тренировки построєні таким образом, да, що вони не будуть делать сразу чего-то непосильного, чего-то сложного. То есть все буде подбираться по їх уровню развития. Если девочка прийшла хорошо там подготовленная, после, например, гимнастики, у неї база пройде достаточно быстро и без какой-то, наверное, опасности для здоровья, она будет идти дальше и делать уже что-то более сложные переходы, какие-то элементы. Вот. А те, которые менее развинуты, да, будем говорить, вот, для них это все будет постепенно. Они будут один трюк, например, учить не за день, а, например, за неделю, за несколько дней. Вот. И так постепенно они все будут выходить на один уровень. Поэтому я считаю, что это очень даже неплохо. Для поддержания формы, для поддержания, опять-таки, что такое pole dance? Мы будем поддерживать их осанку. Из-за того, что мы все делаем на обе стороны, у нас равномерно прокачиваются наши мышцы возле позвоночника, наша спинка. Что такое наша спина? У нас не будет перекосов, у нас не будет нашего сколиоза, что сейчас очень распространенное, потому что компьютеры у всех, если не сколиоз, то они все сутулые. То есть постоянно компьютер, постоянная сидячая работа, то здесь мы их немножечко прокачиваем, для них это будет идти в пользу. Ну так, якщо говорити про школярів, так, то в них зараз таке навантаження, рюкзаки ці, вони там важать дуже багато, так, вони мусять носити на собі, тому я думаю, що дійсно, можливо, для дітей це також якийсь варіант і вихід. З чого починається тренування, так, от яку руханку ви робите або розминку перед тим, як, власне, вчити вправи вже на пілоні? Ну так, люба тренування у нас обов'язково починається з розмінки. Що таке розмінка? Розмінка у нас состоит из суставной, то есть мы покрутили головой, ручки, кисти, ножки и прокачка. То есть мы качаем ножки, качаем прессик, качаем ручки, там отжимания, может быть, какие-то приседания. И потом уже непосредственно мы чуть-чуть, может быть, потянемся и лезем наверх, покорять вершины наши железные. Для нас, яку руханку сегодня приготовила? А сегодня будет, не будет ничего сложного, то есть я, наверное, вам покажу суставную разминочку. Вот, мы немножечко покрутим головой, ручками, ножками. Ширине плеч, ручки на пояс, делаем хорошие наклончики вперед и назад. Спинка остается ровная. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Точно так же вправо и влево. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, раз. Для равновесия можно ножки поставить чуть-чуть шире. Что мы делаем? Будем делать круговые движения нашим корпусом. Мы хорошо наклоняемся вперед, спинку держим ровную и назад. И кружочек. Два, три, 4. Точно так же в другую сторону. 4. 3. 2. 1. Хорошо. Ручки вытягиваем по ушам. Представляем, что мы держим мячик. Наша макушка тянется за ручками. Наклоняемся вперед. Смотрим перед собой. Ручки тянем вперед. Наше пузико тянется в пол. Ручки наверх. Так постоим буквально 10 секундочек. После этого мы ручки берем в локоточки, опускаемся вниз. Спиночка наша кругленькая и стекаем как водичка. Хорошо. Медленно-медленно поднимаемся наверх и выравниваем наши плечики. Переходим к бедрышкам. Ножки возвращаем на ширину плечей. Бедрышки вправо, влево. Ручки можно на пояс. Рисуем кружочек вправо. Раз, два, три, четыре
і в другу сторону 4, 3, 2 і 1. Хорошо, що ми робимо? Будемо тримати рівновесі на одній ножці. Вторую ножку ми піднімаємо наверх, уводимо в сторону і опускаємо вниз. І 1, 2, 3 і 4. І возвращаємо на місце 4, 3, 2, 1. Точно так же второй ножкой. 1, 2, 3, 4. І вовнутрь 4, 3, 2, 1. Хорошо. Сейчас мы с вами чуть-чуть поприседаем. Ножки ставим как две ширины плечей. Коленочки у нас смотрят вперед. Ручки можно держать перед собой. Присаживаемся до ровного угла под коленочками. И поехали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Хорошо. Ножки на месте. Разминочку можно закончить легкими шагами на месте. Ручки, ножки струсили, головой еще раз покрутили и все. Дуже дякуємо за таку чудову розминку. Я сподіваюся, що наші глядачі спостерігали і теж виконували усі вправи, і тому заряджені енергією на весь день. Так, Юлія, я хотіла ще запитати, так, от, як взагалі діти, от, як вони реагують, чи все повторюють, наскільки складно загалом так, працювати саме з дітьми, і особливо, якщо це там і 5 років, і 6 років? Не, ну с детьми действительно очень сложно работать, потому что каждому надо найти подход, и у каждого возраста свои какие-то особенности. То есть если это 5-6 лет, даже 7 лет, можно с ними как-то в игровой форме, можно с ними и пошутить, и поиграть. А если уже это, например, переходной возраст, идет 11, 12, 13 лет, вот они любят уже быть личностями. То есть с ними надо уже как взрослыми, с ними надо считаться. Но опять-таки, если переходишь какие-то рамки, то есть они начинают уже играться, беситься, надо держать себя вот позицию тренера. Вот, поэтому это достаточно сложно. И вести себя строго, еще чтобы их не обидеть. То есть это же дети, они такие ранимые у нас. Ну вы не цікавилися от батьки, думку батьків? Пулспорт – відносно новий вид спорту, який поєднує у собі акробатику, гімнастику, стрейчинг та хореографію. Саме з ним сьогодні пов'язано багато стереотипів. Один з них – що це жіночий вид спорту. Однак, дивлячись на трюки, які виконують спортсмени на пілоні, розумієш, що чоловіки у пулспорті зовсім не зайві. Когда я только начинала заниматься, наверное, первый год я думала, что мужчины на пилоне – это как-то нелепо. Я особо не наблюдала за успехами, да, наших именитых пилонистов. Мне как-то… я не понимала этого. Со временем, да, я увидела, что эти мужчины вытворяют на пилоне, насколько они сильны. Я восхищаюсь ими, если честно. Я мечтаю вытворять на пилоне то, что делают они. Богдан Кузьмін – тренер з пулспорту. Спробувати зробити трюки на пілоні йому запропонували батьки та дівчина. Каже, відразу було цікаво, а коли стало виходити, то вже не зміг покинути справу. Сьогодні, як стверджує Богдан, цей вид спорту може стати повноцінним замінником спортивного залу, як для хлопців, так і для дівчат. Ви працюєте постійно зі своїм весом, ви привикаєте до цього, у вас тіло становиться намного сильніше, у вас становиться хороша грудная часть, грудной отдел, более широкий, можно узнать пилониста, знаете, по грудному отделу. Во-вторых, вы развиваете свою растяжку, свою гибкость, потому что в пулденсе рано или поздно приходите к какому-то этапу, где вам уже тяжело двигаться, и вам нужно подключать, допустим, занятия по стрейчингу, растягивать свои мышцы, это шпагат в спину. Нужно постоянно шлифовать себя с разных сторон, чтобы у вас получались скелеты. Пулспорт має кілька напрямків, тому підходить абсолютно різним людям з різним рівнем підготовки і комплекції. Щодо віку, то починати оптимально можна з 10 років. Що стосується вищого цензу, то тут все залежить від вашого особистого бажання та самопочуття. Більшість новачків приходить на заняття з почуттям страху, думають, що не вийде, що можна впасти, що будуть виглядати недолуго. Однак тренери запевняють, що вийде все.
Крім того, з першого разу заганяти вас на пілон і примушувати робити складні трюки ніхто не збирається. Всі тренування складаються за розумною схемою. Начинается все, понятное дело, с разминки. Нужно разогреть суставы, тоже какие-то вращательные движения, понагибаться, например, немножко растянуть мышцы, то есть достичь своей рабочей амплитуды, я это называю. А можно также включить несколько силовых каких-то упражнений, то есть на пресс, на ручки, на спину, на ноги. Танец можно потом ставить из тех трюков, которые вы изучаете в процессе вашей работы. То есть вы начинаете от начального уровня, потом средний, продвинутый, профи. Отже, якщо ви ще придивляєтесь до пулспорту і маєте сумніви, радимо вам просто спробувати. У процесі людина сама має зрозуміти, подобається їй справа чи ні. Мені привели подруги. Тобто мені настільки подобалось з перших разів. Тобто подруги ушли, а я от залишилася вже більше 2 років тренуюсь. Більше всього подобається атмосфера. Пробувати нові трюки, відкривати нове, те, що може моє тіло. Тобто до цього я не знала, що моє тіло так може. Що ж стосується перспектив, то будь-хто може поставити собі мету і досягти високого рівня. Показати себе у полспорті можна не тільки в колі друзів, але й взяти участь у змаганнях міського, регіонального, всеукраїнського та навіть світового масштабів. Але для цього потрібно працювати. І працювати із задоволенням. Повертаємося до вас. Нагадуємо, що ви дивитеся ранковий ефір. І сьогодні разом із вами прокидаються Анастасія Рюбнік та Олександра Тронь. Ми вже переглянули сюжет про пол-денс, де танцює на шесті так, хлопець. І який запевняє, що все реально, все можливо. І ми бачимо, що він розбиває стереотипи. Так, а вчора ми знайомились з 16-річним Михайлом, який сконструював робота власноруч. Робот цей міг їхати по прямій і набирати дуже велику швидкість. Сьогодні у наступному сюжеті ми познайомимось з Костянтином. Він учень 8 класу і він також зробив, але не робота, а програму. Програму, яка розв'язує проблеми на дорогах, тобто проблеми з заторами або аваріями. І от що саме у цій програмі та яким чином вона допоможе мінімізувати ДТП або от велику кількість заторів, давайте подивимось у наступному сюжеті. Костянтин – учень 8 класу. Робототехніка цікавить хлопця вже давно, а у гуртку він почав займатися цього року. Для Олімпіади Малої академії наук Костя розробив програму, здатну контролювати рух на дорогах. Моя программа способна эмулировать движение машин по дорогам. Причем эмулировать так, что машины никогда не столкнутся и минимальная вероятность любого ДТП. Таким образом, этот проект имитирует самое ближе к реальности поведение машин, при котором будет минимальное загрязнение воздуха и опасность на дорогах. Попри свій юний вік, Костянтин розуміє глобальність проблеми дорожнього трафіку в Україні. І саме це надихнуло його на створення такої програми. Я живу доволі далеко, я добирався до ліцею, і дуже багато різних заторів там, пробок. І навіть я недавно тільки на свої очі побачив аварію. Тому я вирішив розробити таку програму, такий проєкт створити, подати його на Малу академію наук. Костя поділився з нами технічними деталями додатку і пояснив, як він функціонує. Ми створили несложний код, який спочатку імітував просто движення машин по дорогам. Потім ми почали додати електронну підтримку цифрову для кожного автомобіля, щоб зменшити кількість різних аварій, опасностей. Для того, щоб краще було все відстежувати, ми виводимо все в спеціальний лог, куди виводиться все з прив'язкою до часу, к віртуальному. Хлопець розробляв програму приблизно півроку. Зараз вона – абсолютно завершений продукт та готова до використання. Проте Костянтин і надалі планує її вдосконалювати. В нашій віртуальній програмі ми створили нечто наподобі електронної сіті, де кожен автомобіль може передавати дані в глобальні переміни, відкуди їх може забирати другий автомобіль. Таким образом, автомобіль, наприклад, знає завжди нахождення друг друга. Або це знають інші об'єкти, вказані тут.
Та на дніпровських дорогах програма працювати не може. Костянтин розповів нам, чому так сталося і що потрібно, аби використання таких додатків було можливим. Тут доволі складно, оскільки потрібно чітко спланувати всі дороги, всю архітектуру, оскільки дана програма, дана система можлива для реалізації тільки, якщо дороги будуть определеної длини між перекрестками, там определенных разных наклонов. Это тоже стоит учитывать, потому что машина может убавлять скорость на подъеме или наоборот ускоряться непланированно при спуске. Автор проекту наголошує, розробка програми для нього – це можливість поспілкуватись з людьми, продемонструвати свої можливості, отримати зворотній зв'язок і бути корисним суспільству. Вчора вже ми говорили так про те, яка в нас талановита молодь, які паростки зростають, і сподіваємося, що Україну чекає дуже гарний розвиток, так як економічний, так і технічний. І от вкотре в нашому місті буде відбуватися фестиваль «Музичне Сузір'я України», на якому також ми побачимо безліч українських талантів, а саме талановитої молоді. Власне, про цей фестиваль, який розпочнеться у цю п'ятницю, ми і поговоримо з нашими наступними гостями. Так, друзі, ми вітаємо у нашій студії Оксану Рудковську, художнього керівника Палацу студентів ДНУ, а також Марію Шарапову і Світлану Тишлік, учасниць і соорганізатора конкурсу. Доброго ранку, дівчатка. Як настрій перед п'ятницею, так? Завтра вже в бій? Бойовий, як кажуть, настрій, тому що дуже багато питань, які ми вирішуємо щодня, дуже багато питань, які виникають там постійно, але це приємні. Приємний клопіт, і тому ми вважаємо, що все у нас буде добре. Так, дівчата? Так. Буде свято. Розкажіть, будь ласка, от я сказала, вкотре так вже відбувається? Зв'язково приїду. І дуже приємно, що і Одеса, і Київ, і Запоріжжя, і Ізюм, і Харків. Ну, тобто, дуже багато міст України з нами товаришують. Ну, практично вся Україна, так? Так, і Хмельницький. Місць, якщо... До цього року до нас приєднався Хмельницький. Така дівчинка дуже сильна, Поліана Рижак, як пам'ятаю. Вона дуже багато перемогла конкурсів, навіть є фіналісткою дитячого Євробачення. Mm-hmm. Тому у нас такі учасники дуже серйозні. Ну, я так зрозуміла, що у вас, власне, професійні співаки, так? Не аматори беруть участь, або, в принципі, і ті. Мабуть, і ті, тому що ми аматори. Ми навчаємось в університеті, а співаємо до палацу, приходимо так, як хобі. Ну, ви вже втретє, дівчатка, берете участь, або це ваш перший буде захід? Для мене це третій. Мене перший. Ну, тому що Світлана – це п'ятий курс нашого університету, юридичний факультет, Марія – перший курс, але Світланка дуже така у нас помічниця, гарно все робить, дуже багато сподіваюся, сама встигає. Марія теж, вона і модель, і співачка, і тому мені здається, що чим більше ми робимо, тим більше ми отримуємо. Дівчата, ви, окрім того, що ви учасниці, ви ще й соорганізаторки. Розкажіть, які обов'язки от на ваших плечах, тобто що ви робите як соорганізаторки фестивалю? Багато чого, насправді. Треба і поселити тих, хто приїжджає, розвести, розповісти їм, що робити, куди йти. Кожному. Тому це дуже багато. Треба все встигнути. А як ви встигаєте і це, і підготуватись до конкурсної програми? Це ж, мабуть, важко. І ще вчитися. Так? 24 години, в принципі, у добі, тому це добре. Ну, справа в тому, що ми ж починаємо готуватися там не за місяць, ми починаємо програму готувати там з вересня місяця. Там у нас є дуже багато ще проєктів, там ялинки, якісь там виступи, але ми готуємо програму і вважаємо, що досконалювати її можна там за кілька місяців, а ніяк не за тиждень до того, як ми будемо. У нас багато, у нас 11 людей в колективі і тому 3 голоси. Ну, розкажіть, як це? Thank you.
Як зорі зійшлися на небі, навколо буяє весна. Відкрилась для мене й для тебе ця пісня душі чарівна. Плекаючи наші надії, крізь йдемо до зірок і до заповідної мрії. Останній залишився крок. Лине сонце світ, від неби розмай, з нами вирушай, голосно співай, миру і добра. Тож, як бачимо, так буде дуже весело, співочо. Приєднуйтесь. Так, Оксано, скажіть, будь ласка, о котрій починається фестиваль, хто може завітати, так, 20 квітня, у п'ятницю? У нас фестиваль іде два дні, ми присвячуємо його 100-річчю нашої Альма-Матер, Дніпровського національного університету, тому ми всіх запрошуємо. Конкурсний день розпочинається о 10.30 20 квітня, а гала-концерт переможців і кращих виконавців, а також народних артистів України, які до нас будуть у журі приєднуватися 21 квітня о 15 годині. Ми чекаємо усіх. Ми вільний вхід робимо, є запрошення, але я сподіваюся, що всі знайдуть дорогу до палацу, до нашої Альма-Матер. І ми вважаємо, що і дітям, і дорослим, і сімейним, і родинам, усім буде цікаво, тому що репертуар дуже різноманітний, це естрада, і сучасні обробки пісень, і народні пісні. Тобто приходьте, українська пісня вас чекає. Так, ось таке запрошення ви отримали особисто, так, від організаторів цього фестивалю, тож вони будуть вас чекати. Нагадаю, що от до нас сьогодні завітали Оксана Рудковська, художній керівник Палацу студентів Дніпровського університету імені Олеся Гончара, та Марія Шарапова і Світлана Тишлєк, студентки, соорганізаторки та конкурсантки цього фестивалю. Тож приєднуйтеся до них, вони будуть вас чекати. Дякую. А ми продовжуємо наш ефір нашою постійною рубрикою «Слово дня», в якій ми вчимося мовам нацменшин, які проживають у нашому місті та в нашій області. Цього тижня ми продовжуємо знайомитися з азербайджанською мовою. Добрий день, дорогі держ. Вчителька Ягут з азербайджанської мови побажала всім гарного дня. Ми вам також бажаємо гарного дня. І початку, власне, цього дня, так, разом із нами, ви зустрічаєте ранок 19 квітня. Так, і от у нас була рубрика «Культурна афіша», і там ви побачили, куди можна сходити сьогодні ввечері. І, можливо, вже обрали для себе щось, і саме туди і завітаєте. А якщо ні, то ми запрошуємо вас відвідати телетеатр. Телетеатр об'єднує в собі чотири види мистецтв – театр, кіно, музику і навіть живопис. У залі для глядачів телетеатру регулярно проводяться спектаклі, а відеостудія знімає фільми в ігровому і документальному жанрах. Сьогодні у нас є ось такі запрошення на двох осіб до телетеатру. І ми, звичайно, розіграємо ці запрошення, а ви зможете відвідати вже будь-яку виставу, яку вам заманеться. До речі, от у неділю, 22 квітня, актори телетеатру гратимуть комедію «Обережно, жінки». Тож, якщо ви виграєте квитки, будете забезпечені планами на останній вечір вихідних. Так, і вам для того, щоб отримати ці квитки, варто лише зателефонувати до нас, відповісти на запитання, і квитки будуть вашими. Власне, не обов'язково йти саме на цю виставу, можливо, ви її вже бачили, так? Але якщо не бачили, можна і на цю, а можна і двічі сходити на одну і ту ж саму виставу, якщо ви полюбляєте. Тим паче така тема «Обережно, жінки», я думаю, що це, мабуть, така комедія, а може навіть саркастична трагікомедія. От, а питання таке. На честь якого давньогрецького бога в античні часи влаштовували перші театральні вистави? На честь Діоніса, Зевса або Посейдона?
Тож, якщо знаєте відповідь, телефонуйте. А навіть якщо не знаєте, також телефонуйте. Ми можемо вам дати підказочку, але це тільки коли буде дзвінок так до нас у студію. А поки давайте згадаємо, поки ми чекаємо на ваш дзвінок, що трапилося сьогодні в історії світу. 19 квітня відзначають День Проліска. Свято було засноване в Англії в 1984 році, тобто не так давно. Взагалі в світі, в залежності від кліматичної зони, проліски цвітуть від січня до квітня. Ось бачимо ці тендітні, гарненькі такі квіточки. А оскільки у Великобританії їх цвітіння припадає на середину квітня, то і свято це відзначається 19 квітня, якраз так посерединці. В Україні цвітіння цих прекрасних квітів відбувається до 21 березня. І, до речі, проліски внесені до Червоної книги, тож, власне, не радимо вам їх зривати, тому що їх залишилося дуже мало. Так? Ми бачимо, як їх продають і з цим борються, але так щось не дуже. Тому закликаємо вас не купувати проліски, не зривати, а просто милуватися, коли ви їх бачите, як вони цвітуть на землі. Так, і окрім того, що проліски у Червоній книзі України, вони ще є першочитом. Це квіти, які от перші цвітуть в Україні, там не тільки проліски, але от і проліски. Так, у нас є дзвінок. Алло, доброго дня. Здравствуйте. Доброго ранку, як вас звати? Мене звуть Людмила. Дуже приємно. Тож, можемо ще раз вам зачитати запитання. На честь якого давньогрецького бога в античні часи влаштовували перші театральні вистави? Варіанти відповідей – Діоніс, Зевс або Посейдон. Пусть буде перший. Діоніс. Так, ви абсолютно праві, вітаємо вас і гарних вам вихідних. Сподіваємося, що ви завітаєте до телетеатру 22 квітня на виставу «Обережно жінки». Залишайтеся на зв'язку, вам скажуть, яким чином ви можете забрати ці запрошення. Продовжуємо наш ефір і будемо продовжувати дізнаватися, що сталося цього дня в історії світу та України. Так, сьогодні, нагадаємо, 19 квітня, і у 2000 році цей день сміливо можна було назвати золотим днем, адже саме 19 квітня 2000 року у Румунії відкрили найбільше у Європі родовище золота. Тобто там було таке справжнє, я не знаю, свято, напевно, тому що... От ми бачимо, так, так це місце, власне. Бачимо це місце. Так, ну і окрім золота і пролісків 19 квітня, ще й знаковий день для історії друкарства і книгарних справ. Тому що в цей день, у 1563 році, в Москві почала працювати друкарня Івана Федоровича. І от, до речі, перша фотографія, яка була так, це фотографія зроблена у Львові. Тому що ось цьому Івану Федоровичу, так, йому пам'ятник встановили у Львові. Так. Так. Бачила, в мене також є таке фото. От, в цей день народилися у 1801 році Фехнер Густав, німецький фізик, філософ та засновник психофізики. Ось ми його бачимо. 19 квітня 1912 року народився Сіборг Глен, американський хімік-ядерник, який відкрив плутоній, і він також став Нобелівським лауреатом. Так, а 19 квітня 1919 року, така цікава дата, одні цифри 19. Так от, народився Олександр Цегаль, український балетмейстер. І з 1980 року понад 30 років він був головним балетмейстером Київського театру оперети. У нас такий так виходить сьогодні ранок співочу, танцювальний, ну, в цілому, творчий. І от далі, власне, також буде сюжет про каскарку. Вона українка, але якийсь час жила в Лапландії, тож можемо сказати, що, можливо, саме там народилися її перші казки. Про кого йде мова? Давайте дізнаємося з сюжету. Один кіт вчив кошенята рахувати, і він намагався сказати, скільки картин в одній кімнаті.
картин стільки-то, а винесли стільки-то. Там, по-моєму, він якось їм на кількості цих картин намагався пояснити. А в першій книгі понравилось, як брати Хукиджек гасали один за одним, принюхувалась і кричала: «Фу, який ти чистий!» А в этой книге мне понравилось, как Спайдермен вирвався з ванни, а ще він дряпав дошки. Хлопці та дівчата переповідають улюблені сцени з книжок про 36 і 6 котів. А восьмирічна Антоніка разом із старшою сестрою Афіною взагалі завчила на пам'ять майже всі діалоги казки. Бо перечитували історії львівської письменниці Галини Вдовиченко про Мурлик аж тричі. Дуже цікаво, смішно, інтересно. В деяких частинах цієї книжки може бути дуже загадкові таємниці. У книгарні Старого Лева Галина презентувала дві книги: нову історію про мишачий рок-гурт та другу частину серії про котів-детективів. У продовженні казкового оповідання про 36 і 6 котів вусаті пухнастики опанували унікальний вид мистецтва – дряпопис. Надряпали у цій техніці аж 8 картин, які потім загадково зникли. А хто вкрав котячі витвори мистецтва, не знала навіть письменниця до передостанньої глави. Я приблизно знала, от, що там буде відбуватися, що зникне в тих котів. Знала, що люди їм не повірять, що щось відбулося таке, що треба це розслідувати. А далі в процесі, от в восьмому розділі, я раптом розумію, що у мене там була зачепка в першому чи в другому, що ніби це не випадково щось. От мені здавалося, що я це випадково якусь деталь написала. Потім з'ясовується, що вона не випадково, вона спрацює в дев'ятому розділі. Презентація перетворилася на справжній перформанс. На імпровізованій сцені по черзі з'являлися герої казок. Одноокий Кутузов, Ковбасюк, Хук, Джеб, Шпондермен, лиса породиста баронеса. Зіщулилася баронеса, зупинила погляд на пані Криповій, я вже пані Крипова, потрусила передньою лапкою, потім другою передньою лапкою. Так і застудитися можна. Так і застудитися можна. З багатьма шанувальниками своєї творчості Галина спілкується у соцмережах. Хлопці та дівчата надсилають письменниці повідомлення із зауваженнями та побажаннями. Щоб у вас завжди була температура 36,6, або як хлопчик мені один казав, я лежав хворий, мама мені купила цю книжку, я почав її читати, і в мене температура впала до нормальної. Ну от в них от дитяча рецензія. Вже зараз Галина пише третю книгу про пригоди 36 і 6 котів. Каже, продовження з'явилося на прохання читачів, адже авторка збиралася зупинитися після першої казки. Так, я також знаю цю письменницю, тому що разом з дитиною ми читаємо ці книжки про 36 і 6 котів. Ми вже прочитали і наразі ось читаємо продовження 36 і 6 котів детективів. Можу сказати, що ці книжки цікаві тим, що дуже багато дієвих персонажів і їх всіх потрібно якось обіграти і про них, про всіх розказати, і щоб вони були задіяні в сюжеті. Це досить важко, проте, ну, у нашої казкарки це вдається так дуже легко, дуже просто. Тож раджу всім почитати, дуже забавна така книга. От, а ми продовжуємо наш ефір легкою музикою, а після кліпу ми познайомимося нарешті з гуртом з Хмельницького «Чумацький шлях». Так, друзі, ось така у нас була музична пауза, а зараз тему музики ми продовжуємо. Вчора ввечері у Дніпрі відбувся концерт українського гурту «Чумацький шлях». Музиканти приїхали з Хмельницького, а сьогодні вранці завітали до нашої студії, щоб розповісти про свою творчість і поділитися враженнями від концерту. Тож, зустрічайте! –
Тож після концертної програми вчора ми раді вітати вранці. Так, хлопці молодці, що встали, прийшли до нас. Дякуємо. У нашій студії гурт «Чумацький шлях» – це не весь склад, так, а трохи частина, просто в нас більше не поміщаються. Так? Тож представляю, хто презентує сьогодні власний гурт. Сергій Строян, Євген Богуцький, Комоса Андрій та Коза Монстр, який, сказали, буде мовчати і просто так радувати око. Тож, хлопці, як враження від вчорашнього концерту? Як вас зустріла аудиторія, публіка? От які ваші враження? І чи встигли ви відпочити після вчорашнього концерту? Добрий ранок усім, добрий ранок, Дніпро. Нам дуже важко було прокидатись. Ми не знаємо, як ви так працюєте, але це було дуже важко. Вчора прийняли нас круто. Ми перший раз в Дніпрі взагалі з концертом. Ну, але була публіка, яка вже знала, хто ми, співали наші пісні. Ну, було круто. А як багато людей було? Хотілося б більше, але було досить нормально. Я думаю, чоловік 10 точно було. Ні, ну ми сподіваємося, що було більше, так? Ви жартуєте просто. Просто перший раз. Так, перший раз. Нас поки що не багато людей знає. Небагато. Але вони були всі свої, того концерт вийшов дуже крутий. Підтримка була шалена, реально. Так, вийшла така сімейна атмосфера. І я думаю, після вашого ефіру в нас буде набагато більше прихильників в Дніпрі. Інформацію про гурти, про фестивалі і так далі. Тобто можна сказати, що рок-музика в Україні є, так? Так, да, є. Звичайно, вона є і вже дуже багато років. Давайте повернемося до вашого туру. Які міста ви вже відвідали і куди от спрямовуєте далі, куди прямуєте після Дніпра? Відвідали ми в Одесі, були нещодавно, в Києві і знов будемо в Києві. Ми майже всіх містах були в Україні. Оце перший раз в Дніпрі і в Харкові завтра будемо вперше. А так то майже всі міста ми мали концерти по всіх містах України. Ну ви говорили, що так, до Полтави поїдете. Так, Полтава. Завтра ми в Харкові, післязавтра в Полтаві. Він так, буває, у нас тут є так, такі жонглювання відбуваються. Якщо ми його виведемо, якщо він вам заважає. Та ні, нам ні, якщо вам не заважає. Це постійно, ми граємо концерт, він починає щось виробляти. Якщо нікого не звільнять з роботи. Та я думаю, що ні. А розкажіть, які враження від Дніпра, от як від міста? У нас просто існує така думка, що у нас таке закрите місце, місто, так? Ну воно було до, так, ну, свого було, часу, але наскільки воно стало відкритим? Ну, щодо культурних таких заходів, там музики, взагалі от мистецтва, люди у нас такі, ну, не такі активні. Консервативні, як, скажімо. Так, ну, консервативні, так. От, як, ну, на наші концерти ходить в основному молодь. А молодь зараз в будь-якому місті вона однакова, тобто всі якось настільки комунікабельні, тобто сказати, що є якась різниця там, що, тобто враження від самого міста, це вже... У вас була змога пройтися містом просто, тобто зазвичай... Ну, проїхатись. Ми, ага. Візуально дуже гарне місто, дуже архітектурне, от в центрі ми були, тільки що приїжджали, дуже багато старих будинків, такі старовинні. Ну, звісно, ми виїхали на міст, побачили вас правий берег, і ми сказали, ого, прям як в Нью-Йорку. От ви казали так про те, що в Польщі там дуже багато там рок-гуртів виступає, і що там знають, хто такий Лід Зепелін, і ну, інші так, от такі мастодонти рок-музики. Чи можна сказати, що ви орієнтуєтеся от на музику там тих же Лід Зепелін, або ви, ну, як виробляєте свій якийсь власний почерк, так, характер? Ми орієнтуємося на більш сучасні гурти, бо Лід Зепелін – це все-таки кінець 60-х і 70-х, це мій тато орієнтувався на них. А ми вже трошки на другі гурти орієнтуємося, бо часу ж не стоїть на місці. Ну, а на які гурти, так, ви орієнтуєтеся? І, ну, я так розумію, що ви орієнтувалися на початку створення, так? Я нагадаю, що 10 років вже існує «Чумацький шлях». Постійно змінюються якісь, ну, з'являються якісь нові гурти, музика розвивається, з'являються нові напрямки, нові стилі, жанри. І ми це все, якби, відслідковуємо і стараємося. Тільки потрібно тоді подушку перевернути, щоб було 51. Ага, ось так тоді так будемо рекламу робити нашому каналу. Так, а ще хотіла запитати, от ви казали, що у вас є такі етнічні мотиви різних народів, а тобто, ну, це не тільки українські, я правильно розумію? А які ще? Багато різних балканських мотивів. Ізраїльських. Ізраїльських. Одеських. Східних мотивів, гуцульських, українських, тобто, якось от яке натхнення от відбувається, так от ми і робимо. Тобто ми змішуємо дуже багато фольклорних стилів,
І... Це все несвідомо робиться. Да, несвідомо. Так, ну, у вас якісь джеми відбуваються, тобто ви приходите і награєте музику, або ви її заздалегідь пишете і У нас процес створення музики дуже такий, він систематичний. Ми не джемуємо, ми відразу так по частинах робимо пісню, приносимо шматки і докупи їх зводимо. Так, щоб ми джемували, то такого нема насправді. Що ж, ну я сподіваюся, що у вас ще буде час подивитися наше місто трошки більше, так, завтра або там впродовж тижня. Сьогодні. Ну, я маю на увазі, що ви поїдете до Харкова, так, вперше також буде, це дуже цікаве також місце. І сьогодні, так, до речі, зараз хлопці будуть ще й на радіо, тож вмикайте наше радіо ще і можете ще продовжити спілкування, так, послухати з хлопцями. Ми з вами будемо прощатися, так, нагадаю, що до нас завітав хмельницький гурт «Чумацький шлях», саме Сергій Струян, Євген Богуцький, Андрій Комоса, Коза Монстр. Дякуємо вам і гарного дня. Що ж, продовжуємо наш ефір. В нас був гурт з Хмельницького, «Чумацький шлях». Хлопці грають рок-гурт, а ми хоч і вони грають з етнічними нотками різних народів і українським. Українські нотки також етнічні присутні в їхній музиці. А наразі ми хочемо вас познайомити із колективом ансамблю народного танцю «Цвітень» нашого рідного, який базується у нашому місті Дніпро. Вони відзначають невеличкий ювілей, 25 років. Власне, про нього ми і поговоримо. Говоримо про колектив, ювілей та святковий концерт. Тож ми раді вітати, доброго ранку, говоримо сьогодні балетмейстру та педагогині ансамблю «Цвітень» Світлані Астаховій, педагогині Єлизаветі Ягафаровій та учасниці ансамблю Дарині Зелінській. Доброго вам ранку. Як настрій святковий, вже готуєтеся до концерту? Дуже святковий. Предвкушенні. Коли відбудеться концерт, от давайте одразу скажемо зараз і потім наприкінці. Наш возраст, так сказати. Діток ми набираємо з 5 років, і вони у нас займаються до випуску в школі, скажімо так. Хто ще може, хоче займатися, вони займаються. Такий возраст у нас у дворці десь до 18 років. Да. Ні разу не жаліла о том, що прийшла іменно в этот колектив. Це безумно крутой колектив, поэтому милости просим, я думаю, всем будут рады. Привел меня в коллектив дедушка, и он тоже привязан, скажем так, к народной хореографии, и я ему безумно благодарна за это, потому что здесь, в этом коллективе, ну, что может быть еще лучше? Як родина вже, так? Да, а, до речі, от як твої однолітки так от сприймають, що ти саме народний танець виконуєш, а не там сучасні, так ось зараз там модерн, що там контемпорері, так, такі досить, ну, як популярними є напрямками, так? От як ставляться, так? От і чи ти переконуєш, що ні, насправді от класика, так от як сказала пані Світлана, що насправді вона залишається завжди у моді? Я тоже так считаю, и мои друзья все очень хорошо ставятся к этому, потому что они приходили и на концерты, и на открытые уроки, и всем очень нравилось, и это действительно очень приятно, когда твою работу, когда то, что ты делаешь, и это оценивают. Это круто, действительно. Ну, все уважают это, и нету такого, что вот это народный коллектив или что-то такое, наоборот, это еще какое-то более высшее, скажем так. Поэтому все очень хорошо относятся к коллективу и к народным танцам. А расскажите, как репертуар изменился впродовж років и чи изменился він? У нас репертуар украинского танца. Программа у нас авторская Валерия Михайловича Терленко. Он сам ставит, он сам находит музыку. Некоторые номера он с музыкантами сочиняет музыку. Костюмы у нас все настоящие, если так можно сказать. Если у нас Западная Украина, костюмы шились там, вышивались там рукодельницами. Если у нас Центральная Украина, значит, все, все очень грамотно в костюмах, в хореографии, во всем. Как программа меняется? Дополняется программа. Потому что в любом творческом коллективе есть, если так можно выразиться, золотой фонд.
есть номера, которые настолько удачные, что их нужно сохранять и на этом воспитывать следующее поколение. Мне еще хочется добавить, что в нашем коллективе очень профессиональные педагоги. У нас все педагоги с образованием специальным, с высшим образованием. У нас сейчас Валерий Михайлович не присутствует, у нас не присутствует сейчас здесь Сережа Лазарев, который в Славутиче танцевал, он сам прошел через сцену, он имеет высшее образование хореографическое. Кстати, я тоже в Берге Павловича танцевала, так что у нас тут все хореографы связаны. Все из одной родины, танцевальной, народной. Лизочка тоже у нас имеет два высших образования. Вот сейчас, в этом году она дипломируется, будет уже дипломированным хореографом с высшим образованием. Дальше у нас есть еще педагог по вокалу Виктория Астахова. Она занимается с детьми народным пением, и дети наши поют, они заняты и в колядках, и в веснянках, и просто поют украинские песни народные, народными голосами. У нас есть Ирина Григорьевна, наш костюмер, но она еще занимается народным творчеством. Детки к ней ходят, они учатся делать цветочки для веночков, мотанки, ну все то, что связано сделать ручками. Они, когда уже немножко больше научатся владеть там ножницами, иголочками и всем, они уже будут учиться работать с бисером, работать с вышиванками. Вот у нас немножко вот так, понимаете, нам дали, наше руководство дворца дало нам такую возможность, чтобы мы детей развивали не только в хореографии, а вот именно в народном. Чтобы они понимали, что это действительно настоящая народная музыка, а не какая-то там осовремененная. Что костюм должен именно вот состоять из этих деталей. Что как правильно надеть нижнюю юбку, как правильно надеть верхнюю юбку, где, как правильно надеть бусы, головной убор. Если центральная Украина веночек одевается так, западная Украина одевается уже повыше, немножко так по диагоналечке. Вот эти все нюансики наши дети знают. И они уже у нас такие, я говорю, вы все теоретики у нас. Если они что-то видят, они сразу говорят, ой, это красиво, это правильно, а вот здесь там что-то не так. Ну, вони вже і практики, да. Навіть не тільки теоретики, так? Поэтому, я от хоч... вони і воспитуються, от такі діти. Ну, правильно, тобто вони знають свої традиції, не тільки так просто вони виконують танець там, так, якось технічно, правильно, тобто вони знають і традиції, і от, як ви казали, так, як вдягатися в певній області потрібно, як вдягалися наші пращури, тобто це все передається. Тому що... Я Извините. Просто хотіла, так, ви говорили про музику, так, про постановку. Я хотіла, в нас є танець, так, який ми можемо продемонструвати глядачеві, для того, щоб ми не просто голословно говорили, так, от, а один раз краще побачити, ніж 10 разів почути. От, тому я пропоную подивити, переглянути, так, танець, ви нам прокоментуєте потім, зараз поглянемо. Thank you.
Так, ось такі, так, танці. Скажіть, як називається танець, так? І скільки задіяно людей? Тому що от я завжди в мене дивую, ну от як можна таку кількість людей керувати, так, ось керувати на сцені, щоб всі правильно стали там. Розкажіть, будь ласка. Ну, це все робота така, щоденна, як говориться, репетиційна. Ну, от в цьому номері зайнято кілька возрастних груп. Ми, в принципі, працюємо з однією групою, з другою, третьою на своїх репетиціях. По розписанню потім у нас сводні великі репетиції в такі вихідні дні, як воскресенье, коли діти свободні від учоби. І ми це все збираємо. Кстати, цей номер Валерію Михайловичу був заказан народним артистом Поповичем. Це його пісня. Ми його танцювали перший раз в Києві, в Україні, на великій сцені. Був великий праздник українців всього світу «Єднайтесь». Діаспори з всього світу збиралися на цьому праздники. І цей номер був спеціально заказан. Ми його, Валерій Михайлович, зробив для цього праздника. «Гуцулка», так? Ось цей, да, номер. І перший раз тоді ця пісня звучала. От ви казали так про освіту, про педагогів, що це важливо, що є вища освіта. Тому що зазвичай в нашій країні якось так сталося, що дуже багато танцівників, дійсно, вони не мають освіти, навіть якоїсь там середньої. Ну, я не кажу про школу, так, я кажу про професійні вже там училища якісь або вищі. От наскільки дійсно це важливо для того, щоб от працювати в колективі, там, ну, неважливо, там, народному. Це повинен характерний урок, дуже багато уділяється. Друзі, наш ефір вже добігає кінця, і у нас сьогодні був дуже творчий ранок. Були у нас і музиканти, і танцюристи, і, тобто, от, багато таких дійсно цікавих і людей. І співаки. Так, і співаки, і багато цікавих людей, які будуть робити цікаві події у Дніпрі на цьому тижні, на вихідних. І от які саме це події, ми сьогодні вам розповідали. Так, і будемо прощатися. Просто нагадаю, що 20 квітня у п'ятницю вас чекають о 10-й годині у Палаці студентів в парку Шевченка на фестивалі «Музичне сузір'я України». От, а 21-го о 15-й годині вже в Палаці юнацтва та студентів на Набережній Перемозі вас чекає ансамбль народного танцю «Цвітень», який відзначає 25 років зі свого існування. Тож, події насичені, вихідні попереду, у вас є можливість завітати на якийсь захід. А ми з вами прощаємося. І ранковий коктейль вмикайте завтра о 7:00.